Провадження перебуває на стадії судового розгляду. Обвинувачення у справі під вартою не перебувають. У зв'язку з неможливістю участі прокурора в судовому засіданні, призначеному на 28.08.2019, просимо відкласти розгляд справи на іншу дату. Крім того, на адресу суду від захисника обвинуваченого Міфьодова Рибіна Валентина Володимировича надійшов лист, згідно якої захисник просив відкласти вказану кримінальну справу на іншу дату. На підставі листа прокурора у кримінальному провадженні заступника начальника відділу прокуратури Одеської області Прокопова сьогоднішнє судове засідання не відбудеться. Оголошується перерва у зв'язку із неявкою судового засідання і завчасним повідомленням суду прокурора у даному кримінальному провадженні, у зв'язку з чим оголошується перерва до 2 вересня 2019 року. На цьому судове засідання оголошується закритим. Ми зв'язалися з прес-секретаркою прокуратури Одеської області Інною Вербою, щоб дізнатися, з яких саме причин клопотали про перенесення засідання. Ми повідомили суд у письмовому порядку, що прокурор державної обвинувачення не зможе з'явитися у зв'язку з тим, що він зайнятий в інших процесах. Тому з проханням перенести, це було все мотивовано документально, і чекаємо, коли суд призначить наступне судове засідання. Нагадаємо, 16 серпня Центральним судом продовжили термін тримання під вартою підсудних на 2 місяці з правом внесення залогу. Обидва чоловіки внесли по 153 тисячі гривень кожен. Арештанти, які вже були виправдані у справі 2 травня, зараз знаходяться під судом через події 2014 року в Миколаєві. Йдеться про автопробіг Одеса-Миколаїв з символікою Російської Федерації та закликами до сепаратизму. Підсудні вважають, що вже більше 5 років знаходяться в слідчому ізоляторі, а у звинувачення немає доказів щодо вчинених ними злочинів. Євген Мефьодов є громадянином Росії. Наступне засідання відбудеться 2 вересня.